Обстріли стають інтенсивнішими. Минулі вихідні не стали виключенням для Покровська. У суботу після нічних прильотів в день ворог вдарив по приватному сектору. Розпочалась примусова евакуація дітей з Новогродівської та Гродівської громад. Більшість родин виїжджає до родичів в безпечніші регіони України. Деякі тимчасово розміщені в шелтері. Агентурна мережа ФСБ, яка діяла у 6 областях України, нейтралізована. У результаті багатоетапної спецоперації СБУ одночасно затримано 9 російських агентів. Аби допомогти тим, хто залишився без нічого, у Добропільській громаді налагоджена взаємодія з українськими та міжнародними благодійниками, зокрема з прем'єр Urgence International. У Роденському відкрився територіальний підрозділ Покровського центру надання адміністративних послуг. З якими питаннями можна сюди звертатись, розкажемо за кілька хвилин. Розповідали про улюблені твори, за якими зняті якісні фільми. В одній з покровських бібліотек влаштували невеличку виставку під назвою «Книга в кадрі». Обстріли стають інтенсивнішими. Ці вихідні не стали виключенням для Покровська. Після нічних прильотів в день в суботу ворог вдарив по приватному сектору. Загинула одна людина, двоє поранено. Ось це вирва від прильоту. Росіяни випустили по місту дві керовані авіабомби. Житловий сектор ворог атакував близько другої дня. На місцях влучань першими працювали слідчо-оперативна група, парамедики та вибухотехніки. Знаходимося на місці обстрілу в Покровську. Дуже потужний обстріл. Зараз рятівники гасять пожежі. Зруйновано багато будинків. Попередньо 2-3 повністю зруйновано. Дуже сильне загоряння. Пошкоджено 10 приватних будинків, цех та автомобілі. Серед тих, чия оселя постраждала, родина Павла Наумовича. На подвір'ї вже позмітали скло, яке в перший день удару вкрило двір. Забивають дірки виділеними будматеріалами та розмірковують про евакуацію. Вікон нема. Криша частково нарушена. Ви самі не постраждали, рідні? Ні, я спасся якся чудом, що якраз наклонився до холодильника, там розморажував, і воно якраз ударило отак от. І це все момент. Вискочив, а тут дивлюсь таке вогнище, що ой-ой-ой. Пані Тетяна в очікуванні комісії з обстеження свого пошкодженого майна. Кілька хвилин стали її порятунком, бо саме хотіла вийти на вулицю. Воно як прилетіло, все, вікна вилетіло, все в диму, в пилу. Ну так у мене вроді нічого, а вікна і в домі пострадали. І... Ви не поранені ваші? Ні. Чудом Бог уберіг. Ну криша вся поїхала. Невелика на перший погляд вирва відразу біля подвір'я пана Дмитра. І те, що його сім'я та домашні тварини без серйозних поранень – справжнє диво. На тілі у господаря кілька невеликих ран, але думати про фізичний біль зараз ніколи. Я був у спальні, дружина в залі. Просто вибух і все посипалось. Ми вискочили, двері виламали. Вибігли сюди, а тут уже все димить і горить. Все зруйновано повністю. За секунду все втратили. Подвір'я цієї сім'ї нині велике згарище. Більша частина будинку зруйнована. Втратили і автотранспорт. Нам пощастило. В найближчій до епіцентру вибуху кімнаті жив наш 17-річний син. Він якраз полетів в Абу-Дабі на змагання. Шульга Артем зі спортклубу «Барс». В цій кімнаті нічого не залишилось. Його б там вбило відразу. Сусіди навпроти поранені. У інших без даху нещодавно куплений будинок. Попереднє житло вони втратили після російських обстрілів мікрорайону «Сонячний». На місці ворожого влучання зранку в понеділок фахівці газової служби лагодять пошкоджену мережу. Люди чекають на гуманітарні будматеріали та готують документи для її відновлення. 3 серпня ворог, як завжди, цинічно обстріляв наше місто. Це вже були КАБи з МПБ управлінням. Постраждали, як завжди, наші мирні мешканці. На жаль, у нас є загиблий хлопець, двоє людей поранено. Знищені у нас приватні будинки, також знищене пусте підприємство другим КАБом.
І це все сталося відразу після пекельної ночі з п'ятниці на суботу, в яку на Покровськ прилетіло від росіян 7 ракет. На щастя, обійшлося без жертв. Але серйозно пошкоджені будинки та об'єкти соціальної інфраструктури. Масованих обстрілів одночасно зазнали і сусідні громади. Закликаємо наших мешканців не зволікати і все ж таки планово евакуюватися. З 6 числа, вже поїзд буде їхати на Рівненщину, нормальні умови, область надає Рівненська, тому не зволікайте, евакуюйтесь, бережіть себе, своїх близьких. Розпочалась примусова евакуація дітей з Новогродівської та Гродівської громад. На їх територіях ворог активно використовує FPV-дрони. У населених пунктах Гродівської громади, що віднесені до зони активних бойових дій, дітей вже не було і до сьогодні. В самій Гродівці у нас не залишилось дітей, там і населення там біля 70 чоловік залишилося. Планомірно вивозимо дітей. Проте відсьогодні почалась примусова евакуація дітей з Новоекономічного, Балагану, Миролюбівки, Малинівки, Променя та Московського. Уже відсьогодні у нас було евакуйовано 305 осіб і серед них 38 дітей. Станом на другу половину 5 серпня в більш-менш спокійних населених пунктах Гродівської громади залишається 126 дітей. Більшість родин виїжджає до родичів в безпечні регіони України. Деякі тимчасово розміщені в шелтері і чекають на евакуаційний потяг. Як люди виїжджають і чому не всі від сьогодні виїхали? Мабуть, дуже важко залишити домівку і це повністю прийняти те, що наразі трапилася точка неповернення вже. Тому ще не кожен це все приймає для себе. Так і виходить. Оставшихся там скільки? 100 чи скільки там? 126 дітей, 126 так. 126 дітей. Так. Коли планується їх вивезти? Я гадаю, що протягом тижня ми евакуюємо всіх дітей. Працює Служба безпеки України! До мене виходь! На підлогу! Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу ФСБ, яка готувала ракетно-бомбові та дронові удари по 6 регіонах України. У результаті багатоетапної спецоперації одночасно затримано 9 російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі, Сумах, а також в Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Досудовим розслідуванням також встановлено, що учасники ворожої агентури діяли окремо один від одного, але звітували одному співробітнику ФСБ Росії, його особу вже встановила СБУ. Для конспіративного спілкування ворожий спецслужбіст створив для своїх інформаторів анонімні чат-боти, куди, власне, вони й передавали інформацію. Агенти збирали координати для вогневого ураження сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. До складу ворожої групи входили дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южницькій міськраді на Одещині. Зловмисниці збирали координати локацій сил оборони, сил протиповітряної оборони та ключових електропідстанцій своїх регіонів для нанесення ракетних ударів. Місця базування укріпрайонів та вогневих позицій важкої артилерії ЗСУ поблизу Покровська та Часового Яру розвідували інші двоє агентів. Їхній спільник збирав інформацію про місця зосередження особового складу та військової техніки оборонців Курахового. Про рух військових ешелонів в напрямку Східного фронту ворогу інформацію передавали двоє мешканців Сум і Чернігова, які працювали на приватних підприємствах. Один з них був студентом університету. Серед фігурантів кримінального провадження також колишній співробітник розформованої міліції, який здавав ворогу особливості роботи та звітував про наслідки ракетних ударів по одній з гідроелектростанцій України. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Росії. За державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, зловмисникам загрожує ув'язнення від 15 років до довічного. Праворуч.
Добропільська громада з 2014 року приймає вимушених переселенців. Тоді в пошуку прихистку сюди приїжджали мешканці Макіївки, Горлівки, Донецька, Харцизька. А починаючи з 2022-го приїздять з Маріуполя, Волновахи, Вугледара, Бахмута, Торецька, Соледара та інших населених пунктів, до яких зараз наблизилась лінія фронту. В єдиній базі обліку ВПО станом на 1 серпня обліковується майже 11 тисяч вимушено переміщених осіб, які приїхали до Добропільської територіальної громади. Більшість – це сім'ї з дітьми, діти до 18 років, особи з інвалідністю та пенсіонери, тобто вразливі верстви населення. 4 тисячі сімей у нас на сьогодні отримують допомогу на проживання. За інформацією начальниці УСЗН, є люди, які перемістились в громаду навіть з Харківської, Луганської та Запорізької областей. І все-таки більшість переселенців, а саме 10 тисяч – це жителі Донецької області. Останнім часом люди покидають Торецьк. Пані Наталія ще рік тому виїхала з міста, а днями зустрічала і свою сестру. Тяжело було виїжджати. Важко було виїжджати. Сестра з північної частини, практично вже із зони бойових дій. Пішки виходила звідти до мікрорайонів, а вже потім військові евакуювали. Дуже хвилювалася за рідних. Слава Богу, виїхали. Ми, коли виїжджали, ще якісь речі з собою взяли, а вони нічого, тільки одна сумка і кішка. Подібна історія і в пані Надії. 13 липня жінка теж тікала з Торецька. В халаті в тапочках. В халаті і капцях домашніх. Отак довелось. Ось сумочка і все. Люди дають речі, пенсія в мене маленька, 3600, нічого не можу собі дозволити. Але влаштувалась у знайомих, все нормально. Аби допомогти тим, хто залишився без нічого, в громаді налагоджена взаємодія з українськими та міжнародними благодійниками. Громадська організація «Твори Добропілля» з початку війни активно співпрацює з прем'єр «Urgence International». Ця організація всебічно допомагає і психологічною підтримкою, надає можливість отримати гуманітарну допомогу будь-яким верстам населення. І зараз це така можливість хоч трошечки підтримати людей, які зараз перемістилися до нашої громади. Ми привезли 400 наборів гідності, які містять предмети особистої гігієни та спідню білизну. Така допомога жінкам, які опинилися в складній ситуації через обставини війну саме, стала можливою завдяки щедрій підтримці американського народу, а саме Бюро гуманітарної допомоги USAID. За словами Марини Кучеренко, людей, які потребують допомоги, дуже багато, але, на жаль, кількість отримувачів обмежена. Ми відкрили реєстрацію на інформаційному каналі, який вже працює з початку війни. Крім того, звертаються і так люди, ми направляємо, даємо можливість де зареєструватися, ще форма відкрита, ми ще досі приймаємо заявки. Ну, все одно кількість обмежена, тому ми не можемо всім допомогти. Пані Марина приїхала з Красногорівки, каже, на останніх відео з міста впізнала свій будинок. Він повністю вигорів. Ми приїхали, в чому були. У нас взагалі нічого немає. Тут видали посуд, зараз ось отримали якісь речі, ще навіть не розглядала. Але велике спасибі, що підтримують. Я з Бахмута, самі розумієте. Нічого поки немає. А за допомогу всім вдячна. Тут побутові речі, які однозначно стануть на годі. У громадській організації «Твори Добропілля» сподіваються, що це не останній проєкт з прем'єр «Urgence», адже людей, які залишаються без житла, все більше. І вони потребують всебічної допомоги. У місті Руденське відкрився територіальний підрозділ Покровського центру надання адміністративних послуг. Пан Віктор – один з перших його відвідувачів, приніс документи для подовження своєї пільги. Інваліду війни на оплату квартири. Пільгу призупинили. Потрібно додати документи. Ось приніс їх сюди. Раніше пану Віктору з цими документами довелось би їхати до Покровська. Тепер все це можна зробити у своєму місті. В територіальному підрозділі Руденського громадяни можуть отримати майже всі послуги, які надає головний офіс СНАПу у Покровську. Наразі у мешканців міста Руденська є змога отримати весь перелік адміністративних послуг саме у місці. Їм не потрібно їхати до міста Покровськ, щоб отримати ту або іншу послугу. Пані Наталія дізналася, що підрозділ від сьогодні працює в Руденському і прийшла на консультацію, що робити з ID-карткою дитини. IT-паспорт. Хотіла дізнатися, можливо, поміняти. І що вам сказали? Згодом. Йде мова і про надання в Руденському паспортних послуг. Їх планують запровадити вже найближчим часом.
Найближчим часом ми плануємо тут надавати і паспортні послуги. Зараз ідуть перемови на підключення спеціалізованого каналу зв'язі. І паспортна установка буде у місті Родинському, і паспортні послуги можна буде отримувати саме тут. Підрозділ Покровського ЦНАПу працює в Родинському з 8 до 17 у будні. Його планували відкрити у місті ще до Великої війни. І от від сьогодні тут готові надавати мешканцям адмінпослуги. Найбільш затребувана послуга – це послуги з реєстрації місця проживання. Також дуже багато звертаються і ветеранів. Тут також буде працювати і ветеранське вікно, яке ми нещодавно відкривали на нашому терпідрозділі мікрорайон Гірник-1. На сьогодні всі послуги, які є у нас в ЦНАПі, будуть тут надаватися в повному обсязі. Державний реєстратор буде працювати? Державний реєстратор буде вести прийом поки що як виїзний реєстратор. Але наразі ми плануємо, що тут будуть окремі часи прийому. Майже 400 послуг, в тому числі і послуги соціального характеру, надають фахівці Покровського ЦНАПу в головному офісі та двох своїх територіальних підрозділах. Працюють і на віддалених робочих місцях. На поличках Покровської бібліотеки філії номер 16 добре відомі як дорослим, так і дітям твори. Усі вони мають досить яскраві обкладинки, тож залишитись непомітними просто не мають шансу. Ми зробили виставку «Подіум», книга в кадрі, добірку сучасних книг, за мотивами яких було зняти найкращі фільми. Уважно слухають пані Інну – одні з найактивніших відвідувачів бібліотеки. У цьому просторі вони полюбляють проводити чимало часу, особливо зараз, у період літніх канікул. Книга дозволяє розвивати свою фантазію, тобто ми починаємо уявляти, як виглядає персонаж, як він це говорить, де відбувається певна ситуація, в яких обставинах. Коли ти дивишся фільм, там вже все є, там вже є актори, вже є сценарій, вже все люди зробили. А ось тут ти з самим собою працюєш, тобто ти сам собі режисер. Особливий відбиток на серці Тетяни залишила саме магічна історія про пригоди юного чарівника. Серія романів англійської письменниці Джоан Роулінг, каже дівчина, без зайвих сумнівів заслуговує овацій. У випадку «Гаррі Поттера» рівноцінно круті як і книга, так і фільм. Тобто я раджу людям, які дуже фанатіють від «Гаррі Поттера», це прочитати книгу, бо є декілька моментів, які не показані в фільмі, або вони якось вони переігровані по-іншому. А ось Ілля – прихильник у першу чергу саме кінострічок. Розповідає, якщо його зачепив сюжет, тоді до його рук обов'язково потрапляє вже паперова версія. Мій улюбленіший фільм – це «Чарлі і шоколадна фабрика». Він мене дуже здивував. Та потім я захотів почитати книжку. Але більше мені сподобався фільм, тому що він був дуже яскравий і мене вразила гра акторів. Ця усміхнена дівчина Марічка, наймолодша серед своїх бібліотечних друзів, каже, коли знайомиться із новим твором, байдужою до дивовижних істот залишитися ніколи не може. У мене зараз книжка про мумітролів. Це веселі тваринки, які дуже похожі на бігемотиків. І я збираюсь дуже скоро прочитати повністю цю книжку. Представлені на виставці не лише книги зарубіжних авторів, але й наших, українських. Серед тих, за якими також були зняті художні фільми, жартівлива повість «Кайдашева сім'я» і один із дитячих бестселерів – пригодницький твір «Тореодори із Васюківки», у якому двоє хлопчаків вирішують влаштувати справжню кориду. Проте не як традиційно із биком, а з дідовою коровою, намагаючись її роздратувати. Вона мене любить і тому не хоче. У нас дуже широкий вибір літератури, і кожен, хто завітає к нам у бібліотеку, той обов'язково знайде собі щось
до смаку. Кожен добирає жанр, який найбільше йому імпонуватиме. Хтось надає перевагу комедійним розповідям, а для когось важливий моторошний сюжет, де присутні і темні сили. Ось, наприклад, саме після виходу фільму до цього клоуна-танцюриста Пеннівайза точно із острахом ставилася вся малеча. А підлітки, навпаки, із цікавістю хотіли дізнатися більше про головного антагоніста американського роману. Книга «Вино» – це жорстокий хорор, у якому розповідається про жорстоку істоту, яка перевтілюється саме в той страх, як саме те, що боїться людина. Це легендарна книга Стівена Кінга. Це дуже гарний письменник, він мені дуже подобається. Та любителі гострих почуттів будуть задоволені. Світ книжок та кінематографу різнобарвний та захопливий. Сучасні технології дозволяють робити за допомогою монтажу масштабні спецефекти, що дивують глядачів та змушують йти до кінотеатру. Але друковані видання все ж таки мають свій шарм та точно покращують творче мислення ще з дитинства.